Якщо впадеш, ще може упасти. А що ж там? Маска означає, що ми підходимо з мудрістю до коронавірусу, до цієї проблеми. У центрі Харкова опівдні розпочинається акція «До коронавірусу з мудрістю». Сила маски – це символ певний. Зараз, крім всього, є ж і інші віруси. Ми розуміємо, що краще мати маску, ніж її не мати. Так, дякую. Ви знаєте, що треба робити взагалі? Які заходи безпеки вживати? Так, мити руки. Якщо є ознаки вірусної або просто респіраторної хвороби, то вдягати маску. Такі поради були завжди, тому ми виконували завжди ці поради. Немає що, чогось нового невідомо. Це нормальні поради, їх треба слідувати кожного дня, кожного року, не тільки 2020-го. Варто бути позитивними, прислухатися до порад. Я теж дуже часто мию руки, маю дезінфектор. І це дуже важливо в будь-які часи, коронавірус чи ні. Акціянтка малює плакат. Сюжет такий. Коронавірус їде на лижах по асфальту. Знаєте цю приказку? Або лижі погані, або я такий не дуже по асфальту їздити на лижах. Він не такий страшний, як його малюють. Поржати. Ми зібралися біля пам'ятника Григорію Скороди, який є особлення нашого мудрого чоловіка. Ми хотіли сказати цій акції, що треба, по-перше, суспільству не панікувати і не піддаватися емоціям. З іншого боку, треба все ж таки дотримуватися всіх інструкцій, які дає Всесвітня організація охорони здоров'я. За рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, щоб уберегти себе від вірусів, треба мити руки, уникати тісного контакту з тими, хто має симптоми застуди, та під час кашлю або чхання прикривати рота. Захисні маски слід носити тим, хто хворіє, каже лікар-педіатр Андрій Піньков. Носити здоровій людині маску, особливо на вулиці, немає сенсу, тому що ви можете бути у масці, я можу на вас чихнути, і вірус успішно потрапить на слизову оболонку очей, і вас маска не рятує. Альона Рязанцева, Олександр Новосел та Юрій Лаврененко. Новини на Суспільному. Харків.